Володимир Ладика, хто він для студентів? Вірець, наставник, друг? Ну, таке питання, воно ж філософське. Знаєте, з усіма студентами я не можу зустрітися, і це фізично неможливо. Але я відкритий до студентів. Якщо до мене попадає студент, я ніколи не з ним не говорю 5 хвилин. Я говорю 15-20 хвилин, як мінімум, для того, щоб студент, це те, що ви просите, щоб відчув ректора, хто я такий. Якщо я прийшов і сказав, і твоє питання вирішено позитивно, він піде щасливий. Негативно, ну, мабуть, не такий щасливий. Але коли я з якихось причин не можу вирішити його питання, але поясню, дам йому ще якусь дорожню карту додатково, він піде все рівно щасливий. Тому я до студентів відношусь дуже, дуже позитивно, у мене з ними регулярні зустрічі. Ну, зрозуміло, що більшою мірою студентським активом. Ну, це об'єктивні речі, тому що студентське самоврядування, студентський профком, ми з ними просто в постійному контакті. От. А з іншого боку, так в житті сталося. Я тут не винуватий, що я знаю німецьку мову. Трошки знаю англійську мову. І коли я починаю десь говорити публічно мовою, вони не можуть зрозуміти, чому ректор, він же адміністратор, він повинен командувати. Чому він заговорив німецькою, не краще навіть німецькою, ніж англійською. От. І я дивлюся, як студенти, не те, що вони до мене з якоюсь більшою повагою, вони просто розуміють, що перше, так можна, а друге, мабуть, так треба. І я скажу, що це дуже важливо сьогодні. Я намагаюся комунікувати зі студентами. Чому я так кажу? До мене багато приходять студенти, які там з батьками, або хочуть їхати на практику. А я кажу, ти в Німеччину хочеш їхати? В Німеччину. Wie geht's? Як справи? Людина зразу, а потім, так, спокійно, а як тебе звати? І я вам скажу, що це мені подобається. Чому? Тому що в душі я все рівно ж студент. Знаєте, от життя, воно ж специфічне. Що тобі запам'яталось, це запам'яталось. Тому, а студентські роки, вони не можуть не запам'ятатись. От шкільні, будемо так, 50 на 50. А вже студентські роки, вони на 100% запам'ятовуються. Тому я думаю, що для студентів я просто відкрита людина. Я стараюсь з ними комунікувати, але, зрозуміло, я їх чую через деканів. Ага. Через деканів, через проректорів. Є виклики. Ніхто не каже, що все ідеально. Є виклики, ми на них вчасно реагуємо. Але, на мою думку, тут дуже важливо, що оті дорожні карти, які ми даємо сьогодні студенту, вони не просто якісь формальні. Ми хочемо людині допомогти. Ми хочемо людині не просто отримати освіту, а знайти себе в світі. Проходять ці 5 років, і якщо людина, не дай Бог, не вгадала, розумієте, це трагедія. Чому? Потім треба знов кудись йти, знов щось розпочинати. Тому наша задача, комунікуючи зі студентами, мене як ректора, все-таки просто допомогти йому, принаймні наполовині, на екваторі, як кажуть студенти. Студенти, між іншим, відмічають екватор. Тобто вони відмічають половину навчання. Це молодці. Тобто якщо 4 роки, то через 2 роки вони відмічають екватор. Ми слідкуємо за цим, щоб вони правильно відмічали екватор. Це я чому говорю, що от на рівні екватора, на рівні половини навчання, на початку 3-го курсу, треба бути точно переконаний, що це твій фах. Це треба робити, з собою розмовляти, і я думаю, що переважна більшість все-таки зрозуміло, що вибирають свідомо фах, але в той же час не завжди в 17 років можна зрозуміти, ким ти можеш бути у 21 чи у 22. І тому задача і ректора, і проректора оцю душевність перенести. Я за фахом тваринник, зрозуміло, читаючи лекції перед студентами, я намагаюся їх зарядити позитивно. І от є приклад, дуже хороший і простий приклад, є такий Овчаренко Олександр, очолює дуже потужну компанію консалтингову у Києві по тваринництву. Я випадково його запитав, Саша, ти ж міський, чого ти оце пішов у те тваринництво, будучи сумчанином? Він каже, Володимир, так це ж ваша лекція. Я кажу, а що таке? Ви з таким натхненням прочитали нам лекцію, що я вирішив іти в тваринництво і далі. То я до чого, що ректор, декан, викладач, вони повинні емоційну, оцю позитивну емоцію переносити на студента. Немає ідеальної професії. І цей вибір професії – це завжди проблема. Лікар, педагог, там, тваринник чи інженер, попробуйте ви вгадати. Я думаю, в процесі навчання людина повинна набувати ще психологічних моментів. Що це треба? Тому що я вирощую хліб, тому що я виробляю молоко, тому що я людям забезпечую там заробітну плату і таке інше. З цього треба виходити. І всі професії хороші. Я до всіх професій відношусь дуже позитивно. Чому? Тому що, будучи студентом,
Я пройшов усі стадії. І от знаєте, так в житті буває, що я прийшов, спочатку я був робітником, потім я був бригадіром, а потім отримав диплом. І коли я прийшов у господарство, я був робітником, а я був бригадиром. Тобто для мене це було, ну, не то, що просто, але я розумів, як, про що думає там доярка, як вона психологічно це налаштована на роботу в 5 годин ранку. Тому що я разом з ними, ну, скажімо, йшов на роботу. І так це для студента дуже важливо. Чому я говорю про цей екватор? Тому що на екваторі треба зрозуміти, що я виберу цю життєву дорогу. І тому для університету це сьогодні одне із завдань. Знаєте, навчити всьому неможливо, але дати цей позитивний заряд в правильності вибору професії, в те, що ти станеш самодостатнім. Це те, що ви говорили. Хочуть заробляти гроші. Великі, малі, все це умовності. Але те, що молода людина зможе їх заробляти, і не, ну, може, і прийде до батька щось попросити, але вже не для життя забезпечення. Батько хороший, обов'язково повинен допомогти, і мати, і бабуся, і дідусь, але допомогти тому, хто хоче і хто сам вміє заробляти. Тому що просить, ви знаєте, краще все-таки давати, ніж просити. Від вас ще можна взяти таку філософію життя, так, студентам дуже пощастило в цьому, мудру пораду. А от стосовно батьків, от зараз вони в такому хвилюванні, так, вони зможуть от просто до вас прийти, поговорити, якісь наболілі проблеми. Можливо, дійсно, там студент з чимось не справляється, якась там поведінка. Чи можна з вами якось домовитись? Ну, це, в цьому жодних проблем взагалі немає, тому що кожен вівторок із 16 до 18 я на робочому місці, будь-яка людина може прийти. Але, повірте, ну, відверто скажу, якби сьогодні йшов до мене потік батьків і студентів, я б точно зробив висновок, що я працюю неправильно. Тому що є декан, це батько або мати студента, є проректор, який от, ну, певною сферою, чи це наука, чи освіта. Тобто, я вам відверто скажу, 90% тих питань складних, якихось комунікаційних, вирішується на рівні деканату і вирішується на рівні проректорів. А ректор, зрозуміло, десь може бути і конфлікт інтересів, і таке інше, там включається ректор. Тому я відразу кажу, дуже багато в мене роботи немає в цьому контексті. Тобто такого потоку людей, що от я там, знаєте, не можу до 8 вечора вийти, такого немає. Я відкритий, але, на мою думку, правильно організоване управління університетом не повинно допускати чогось такого, що от до тебе приходить там курс, потік, група і ну, з якимись питаннями складними. Я впевнений, що деканський колектив абсолютно нормальний, як і весь викладацький. Тут мова ж йде не тільки про декана. Кожен викладач, він же також батько й мати. І я відверто скажу, це так, як і в школі. Знаєте, от коли ми згадуємо школу, ми ж розуміємо, що інколи вчили цей предмет, тому що сама філософія вчителя вам подобалась, як він викладає, як він до вас відноситься. І більш, з більшим натхненням. От точно так в університеті. Я це також бачу. Я налаштовую викладачів на те, що ви спочатку скажіть добрі слова. Просто на початку добрі слова. Запитайте, як справи, а потім починайте лекцію. Тому що лекцію він може прочитати, хто скаже йому добрі слова. Тому я думаю, що в цьому контексті і треба далі розвивати взагалі освіту. І середню освіту, і вищу освіту. Тобто, даючи те, що ви говорите, філософські настанови, філософські. Все написано в Гуглі, все написано в бібліотеках, у книжках. Все це можна прочитати. А питання, з яким бажанням людина це і для чого? Якщо для заліку – це одне. Якщо для себе – це зовсім, зовсім інше. І ми не можемо гарантовано сказати, який сьогодні треба предмет точно знати. Тому вчити треба все. Але на певному етапі йде просто поглиблення фаху і таке інше. Я впевнений, що сьогодні колектив СНАУ самодостатній якраз в тому, щоб і фахові знання дати, і оцю філософію життя молодим людям передати. В тому числі через свій досвід. Ну от як ми можемо сьогодні пояснити, як себе треба вести? Обов'язково треба краплини свого досвіду. І знов-таки, виходячи за рамки, скажімо, вашого запитання, в Європі, якщо викладач викладає дисципліну і не приводить приклади своєї наукової роботи у цьому фаху, він вважається не дуже хорошим. Тобто, от, розумієте, ми повинні говорити, що це я. Я робив цю наукову роботу і я викладаю цей предмет. Я працюю з бізнесом, тому я знаю всі ноу-хау, інновації. Оці ті речі, які сьогодні повинні склатись в один пазл. Тобто професійність і власний приклад як викладача. Без цього просто не працює система. Чому? Тому що, ну, інформаційний простір надширокий, відверто скажу, надширокий. Але при цьому стримуючим фактором, наприклад, англійської мови, зайдіть сьогодні в Google.
Там вам і напишуть синоніми, там вам і дадуть, скажімо, вербальність звуку, все. А тепер запитайте, скільки людей скористались цим і вільно говорять англійською мовою. Не виходить без вчителя? От якраз було цього натхнення, без передачі емоцій, не виходить. Тому я впевнений, що в університеті поряд з студентом повинен стояти викладач. Оця філософія, викладач, батько, викладач, мати, викладач, наставник, він є сьогодні, ну, і я в цьому переконаний, що в університеті це сьогодні працює як модель. Колектив СНА – це дійсно головна, напевно, цінність. І, напевно, якісь моменти дистанційного навчання завдяки злагодженій роботі все ви витримали і пройшли достойно, і студенти отримали освіту. Це був дійсно виклик, але слава Богу, що до цього вже слово таке, як дистанційне навчання, індивідуальна траєкторія, воно вже було в університеті. І ми не маємо якихось проблем. І не мали проблем з дистанційною освітою. Але в той же час, тут, щодо колективу, я не скриваю цього, і це не треба ніколи говорити. Тобто обов'язково йде процес зміни поколінь. І сьогодні я хочу сказати, що от університет пройшов психологічний момент. Дві речі, які відбулося. Коли почали говорити про Scopus і Web of Science, всі наскільки були стримані? Це я навіть в лапках стримані. Сьогодні ми прогресуємо, і ми за рахунок цього піднялися на 25 позицій в загальнодержавному рейтингу за рахунок наукової роботи. Друга складова – це іноземна мова. Тобто, коли відчули, що треба іноземна мова, її почали вчити. А найголовніше не це. Сьогодні вік 40-35. Сьогодні активно почали захищати докторські дисертації. Кандидатські дисертації почали захищати ті, які, ну, на мою думку, важко завжди. Це інженери, це будівельники. Сьогодні пішов процес, який, на мою думку, є суперякісним. Чому? Тому що готується зміна поколінь в хорошому розумінні слова. Тобто ми розуміємо, що 40-річні – це майбутні 20-25 років. Ну, не може бути по-другому. Да? І до старших треба завжди з повагою, треба, ну, як японці чи китайці, да, ви молодці, але хто? Хто за ними? І якщо ця потужна сила сьогодні набирає обертів і об'ємів, це значить, університет живе, і саме головне, що заставить написати ні докторську, ні кандидатську не можна. Не можна. Це тільки людини є бажання. А раз ці люди захищаються, значить вони вірять у майбутнє університету. А це найкраще. Секрет успіху Володимира Ладики. В чому я полягаю? Я вам скажу, що кожна людина індивідуальна. Я думаю, мій секрет успіху, от в тому, що ви ніколи не подумаєте, що після університету я не пішов у наукову установу. У мене була пропозиція йти в наукову установу співробітником. І я не пішов. Не пішов, тому що маленька заробітна плата. І я пішов працювати головним спеціалістом у звичайний, правда, великий колгосп. І коли я побачив, як це працює, і що там дуже багато цікавих інновацій, я вступив в аспірантуру. Я відпрацював всі 3 роки, які закон зобов'язує працювати. І тільки після 3 років я поступив в аспірантуру в Тимирязівську академію. І відверто скажу, це другий ефект. Чому? Тому що перше я знав і знаю бізнес. Друге, що я попав в інше середовище. Якби я закінчив аспірантуру в Сумській філії, я був би теж класний. Але без присипки. Розумієте? Тобто оце навчання в іншому закладі, побачити інше, і це був, безумовно, Радянський Союз, я розширив свій кругозір до Азіатських республік і таке інше. Я думаю, це друге. А третій – це те, що була друга віха в моєму житті. Мені пропонували залишитись асистентом в академії Московській імені Тимирязєва. Це був кінець 89-го року. І я приїхав в Україну. Я думаю, це третій ефект, який спрацює. Я приїхав в Україну. І знаєте, чому я це кажу? Да не тому, що я такий унікальний. Тому що я в 90-му році, 2 січня, почав з чистого листка. Ви розумієте, в мене не було ніякого багажа. Я прийшов і почав розвивати себе. А що це значить? Це значить, що я все, що я робив, воно було нове. Я нічого ж не повторив. Я вивчив німецьку мову, ми сюди привели перших тоді при Брюховецькому іноземців. І це був драйв. Це були такі виклики, це були такі челенджі, які заряджали. І тоді вже зійшов процес, ну, звичайний, ну, тобто, кар'єрного зросту. А четверте, може, ще і найголовніше. Так сталося. У 2002 році мені прийшлося відступити від університету, і я 2 роки працював звичайним директором Сумського державного селекційного центру.
А чому це важливо? Тому що я став першим керівником. Я відчув оцю, ну, не те, що атмосферу, а відповідальність. І тоді, коли вже приходив сюди в університет, ну, я іншим приходив. От, чесно, якби я був навіть тут проректором, потім ректором, це була одна ситуація. Да? Тобто, йдеш по кар'єрі, там тебе рухає хтось чи сам рухаєшся. А коли ти пройшов ще одну перебивку, коли ти вийшов, а чому я це говорю? Тому що у німців було писане, а зараз не писане правило. Не писане правило зараз таке, якщо ти закінчив аспірантуру і захистився, ти не маєш права повертатися в університет на навчання, викладання, вірніше, поки 5 років не відпрацюєш у бізнесі. Чому? Тому що ця практична складова і потім прихід в університет, вона у німців працювала багато десятиріч. І я думаю, що оце є секрет успіху. Він не один. Він от на початку, на середині, він формував. Я впевнений, це кожну людину стосується, це не тільки мене. Я впевнений, що не можна весь час іти по одній тій самій дорозі. Треба зупинитись, треба відійти вправо, вліво, піднятись, ну, не спуститись. От. Я до того, що філософія життя, вона така, знаєте, не можна себе переоцінювати. Не можна. Але не можна себе і недооцінювати. І потрібно себе любити, любити оточуючих. Правильно. І горіти своєю справою.